Сабір і ССІ. Парку Олександрія на здруженні, сплаченні. І зараз ми йдемо на місце дислокації нашої. Перша команда! Анечка, як ваша команда називається? Зрозумів. Анечка, йди, ти знаєш де? Як ваша команда називається? Stars. А ваша команда? EuroSlames. Інна, зелененький, як ваша команда називається? Green Castle. А ваша? Galaxy Band. А самі маленькі, як називаються? Тяжело, да? Ось так ми готуємося до дня. Сьогодні у нас днем буде змагання всього табору «Дівочка Самурай Дракон». Є така гра, де всі можуть любий вік дітей, дорослих, хто хоче, може в неї грати. Сьогодні у нас будуть різні станції, де Меріал, Ванеса будуть розповідати про США, спілкуватися по-англійськи з дітьми. Де будуть різні ігри на їхнє здруження. Цей вихід взагалі для того, щоб діти своїй команді відчувалося комфортно, і вони змогли максимально добре наладити свою комунікацію і провести класний час. Ось вам наше місце дислокації. Собак зараз будемо проганяти. Ось так і ССІ, July, липень.